Людина бачить, що його просто не хочуть, але зверху назначили. Я кажу, коли говорять сьогодні за Майдан, нехай задають принцип Майдану. Майдан говорить, спочатку люстрація, потім призначення. Ми повертаємося до 2004 року, коли нам парашутистів назначають з Києва, а люди мають просто, відкривши рот, прокутнути її. Якщо ми будемо знову йти по такими принципами, завтра до влади повернуться ті, хто були в 2004 році. Скажіть, ми хочемо жити так само? Ні. Майдан мав поміняти систему влади. І це головне завдання Майдану. Не обличчя при владі, оце що говорять. Машина має проїхати. Якщо машина поломана, давайте її поміняємо просто. Треба водія поставити. Ні, давайте машину поміняємо. У тому, товариство, дуже правильно громадські активісти говорять, люстрацію має пройти кожна людина, а після цього назначення. І вирішити це має, в першу чергу, Майдан. Президію міняти. Давайте почнемо міняти президію. Що зміниться від того? Нічого не зміниться. І будемо будити Майдан право-вліво по місту, чи що? Майдан – це таке. Але, є ж закон якийсь. Але все-таки люди сьогодні стали набагато розумнішими. Вони зрозуміли, що вони сьогодні є силою, яка може змінити оцю всю систему в цій країні. Тому думка громади дуже багато вартує. І коли, наприклад, хтось хоче узурпувати владу одної політичної партії, ми вже мали комуністичну партію, яка була при владі. Чим це закінчилося? Знаєте чим? В кожній політичній партії і в громадськості є велика кількість людей, які могли прийти до влади і могли працювати у владі. Але з ними сьогодні ніхто не хоче радитися. Бо стоїть принцип політичної доцільності і все. Хто таке видумав? Турчинов разом з компанією? Тягнепок разом з компанією? Нічого, скоро прийде Путін, всі вас помирить, хлопці, чекайте. Якщо будете так себе вести. Путін прийде, ми готові до того, що Путін прийде. Ви готові, я бачу, ви готові були по рівному бігати, але не на Майдані. Чому? Ви і на Майдані бігали. Я бачу. Микола, я тебе... Давай, скажу. Роман, заходи. Дуже велике прохання. В першу чергу, дослухатися до голоса громадськості. І головне. Ви знаєте, що сьогодні в Рошу Росія об'явила Олександра Музичка. Росія. А начальник міліції наш, оцей, що нібито прийшов, відкриває кримінальне провадження проти Музичка. То скажіть, чиє завдання він виконує? Для мене це дуже багато, дуже велике запитання. Молодці, роботи. Так, Росія виграє, а кримінальне провадження порушує начальник міліції. Ото я ще раз кажу, давайте спочатку думати, що ми робимо. Тому що завтра нас повинно зробити так само.